того, щоб привчати дітей до роздільного збору сміття, ми оголосили в школі місячник екологічного виховання. Цей місячник був недаром обраний, він розпочався у нас 15 квітня, на Міжнародний день екологічних знань. Збирали ми спочатку ці кришки по класах, класи робили свої картини з даних кришечок і викладали фото у Фейсбуці, викладали фото на сайті школи. Потім ми зібрали всі кришечки разом і виклали карту України, велике зображення на підтвердження того, що все-таки ми прагнемо до того, щоб наша країна була екологічно чистою. Наша акція називається «Школа No Waste». Крім цієї акції по збору кришечок і по викладанню великої картини, ми ще працювали трошечки інакше. Були створені дві агітбригади, які долучали до даної акції жителів мікрорайону та батьків. Їм роздавалися буклети, по яким вони могли долучитися до цієї акції. Крім того, в школі були створені інформаційні листи по пошуку альтернатив до використання пластику і поліетилену. І були проведені вікторини, були проведені бесіди з учнями. Thank you.